В Ужгороді тенісисти з числа закарпатців та переселенців змагалися на турнірі вихідного дня. Вікова група – це в нас до 10, до 12 та до 14 років. Загалом моя мета – це якби заманити чим більше дітей, щоб вони полюбили гру в теніс, щоб вони перевірили свій рівень гри, адже зараз наразі дуже важка ситуація через війну, тому ми намагаємося чим більше залучити дітей та продвинути теніс взагалі по Україні. Кожен спортсмен на турнірі ставить собі завдання і намагається виконати їх. Робити це було непросто, адже грати доводилося за спеки. Утім, організація змагань сприяла спортивному духові. Потрібно правильно перебувати м'яч, правильно мати техніку, грати стабільніше. Перебити на один м'яч більше за свого суперника. Потрібно постаратися, щоб виграти. Є куди рости. Для мене головне, щоб я гарно грала та мала багато перемог. Я вважаю, що я на цьому турнірі гарно зіграла. Ну, для мене це далося по-своєму легко. Але по-своєму важко, тому що було дуже жарко, сонце світить. Та організація була дуже гарна. Якщо якісь спорні були м'ячі, то організатора прибігала та вирішувала це питання. У майбутньому серію таких турнірів буде продовжено. На них тенісисти зможуть і надалі відточувати свою майстерність.